А, то вже і хребет не такий дзюбатий, як він був гострий. А, так ми його заспокоюємо, щоб він привик до погладжування. Ось так починаються процедури у цього лиса. Спокійно, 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 спокійно. І намастимо повіку. Тихо, тихо, тихо. Зараз тварина вже геть інша, кажуть ветеринари. А ще нещодавно її життя висіло на волосині. По-перше, худий авітаміноз в нього, гнійний кон'юнктивіт, рани на лапах. Цю і ще двох лисиць до центру реабілітації диких тварин привезли небайдужі люди. Їх придбали в інтернеті. Вони знайшли оголошення, що продається лисичка для притравки мисливських собак. Вони просто пошкодували і захотіли зберегти життя, ну, бо, як правило, на притравочних станціях такі лисиці довго не живуть. Та утримувати в себе вдома диких тварин волонтери не змогли. Підозрюю, що їх тримали в невеличких клітках цих лисиць. От. І неправильно годували. Одна лисиця таки залишиться у Галицькому парку. Решту планують випустити у дику природу. Але коли тварини пройдуть лікування та повну реабілітацію? Ольга Грицьов, Михайло Коршняк. Новини телеканал РАІ.